До Луцької міської лікарні арештанта в супроводі двох поліцейських швидка доправила близько другої ночі. Чоловік стверджував, що проковтнув цвяхи та леза і скаржився на біль у животі. Він був оглянутий черговим лікарем. Хірург був в операційній, спускався на консультацію. В той час він попросився в туалет, з конвоєм зайшов в туалет. А потім сталося непередбачуване. З туалету арештант вийшов із пістолетом і гранатою в руках. Погрожуючи конвоїрам розправою, він посадив їх у таксі, яке вже чекало на вулиці, і разом із ними поїхав геть. В середмісті в'язень вийшов із машини, вистрелив у повітря, гранату кинув поліцейським під ноги. На щастя, вона не вибухнула. Наразі поліція докладає всіх зусиль, проводить всі належні заходи з метою встановлення місця перебування втікача і затримання його. Проте заходів, які проводить поліція, поки що недостатньо, аби затримати втікача. Він і досі розгулює на свободі. Тим часом Волинська прокуратура взялася за конвоїрів, які супроводжували арештанта. За версією слідства, у втечі винні саме вони. Проти чергового інспектора ізолятора тимчасового тримання вже відкрили кримінальне провадження за посібництво у втечі з-під варти. Двічі його возили у лікарню з порушенням конвоювання. Інспектор черговий без наявності на то вказівки керівництва формував самостійно конвой і не забезпечував отримання конвойними табельної зброї. Окрім того, цього затриманого завезли у лікарню і перший і другий раз не спеціалізованим автомобілем, який є наявні в ІТТ, а каретою швидкої допомоги. Черговому інспектору ізолятора загрожує до 5 років ув'язнення. А тим часом арештант, припускають правоохоронці, вже міг залишити Луцьк або ж навіть виїхати за межі Волинської області. Його фото ви зараз бачите на екрані. Це Руслан Гончарук, 1976 року народження. Його підозрюють у скоєнні розбійного нападу, за що йому загрожує до 12 років в'язниці. Поліцейські попереджають, утікач озброєний і може бути небезпечний, тому за жодних умов не намагайтеся його затримувати. Якщо вам відоме місце перебування цього чоловіка, негайно повідомте поліцію. Анонімність правоохоронці гарантують.